слухайте, Послухайте мене. Я говорю, зараз я говорю за всіх. Викликайте телебачення. Як хто? Давайте, хай подивляться, як люди їздять. Підписуємо якісь документи. Підписуємо документи. Що буде 6 вагонів. А хто може? А чому тоді з нами розмовляєте? Ні, то ми розуміємо. Якби ми були, це на тобі. Ми скажіть, хто може почекати? Почекайте, ви висказалися, хай людина скаже. Тихо. Ви не маєте що сказати. Юра, скажи. Я вам далі поясню. Не можемо так. Щоб ми роз'їхали. Не хвилюйтесь. Я не хвилююся. Ви не знаєте, що сказати. Почекайте. Почекайте, будь ласка, те, людина, що ви сказали. Кравцов з вами. Тепер треба послухати, щоб... Слухай. Ви не втікали!